Питання заробітних плат, фінансування закладу та інші гострі теми – все стало темою обговорення під час зустрічі представників педагогічного колективу одного з закладів освіти громади з її очільником. Вчителі вкотре висловлюють недовіру голові громади. Ви думали, що у нас два трактори дотепер стоять? Вони колись бачили їх? Вони як там стояли 10-15 років, так і стоять. У документах, де мене вже хотіли вболити, дали догану, визвали мене Михайло Михайлович, читали мені резолюцію, кажуть, були два трактори, а залишився один. І все у акті перевірки. Тобто підробили документи. Я зараз фотографував Михайло Михайловичу, прийшов, казав, ні, два трактори. Ха-ха, ми їх заберемо, як буде гусор возити. Було так? Я фотографію казав. І мені, відповідно, хотіли звільнити ще в січні. На протязі 22-23 року, каже Михайло Михайлович, що ми втратили комунікацію. Ні, Василь Михайлович завіняв мене, все нормально, але ВС постійно тиснули. І коли вже я повернувся з лікарняном, мені вручили наказ про звільнення, призначили вже другого. Освітяни намагалися з'ясувати, чому їм вчасно не виплачують заробітну плату та чому голова вчасно не надав звіт про пророблену роботу за минулий 2023 рік. Так, як ніби то це було власні твої кошти, які були виділені на Кирицьківську школу. Ні, це не треба з таким пієтетом говорити. Я не кажу, власні, місцевий бюджет. Так, що це для школи, бо так воно робиться у всій громаді. Так воно є, так воно й має бути. Очільник громади Михайло Мушка запевняє, що фінансування закладу здійснюється в повному обсязі та всі заплановані роботи проводяться вчасно та згідно із затвердженим планом. 33300 гривень – основа і 71166 гривень – бруківка. Кошти місцевого бюджету. Значить, закуплено проектори для нуж – 67215 гривень, канцтовари та спортінвентар 30883 гривні, медикаменти 1900 гривень, тривожна кнопка 7516 гривень, диспаливо для автобуса 49679 гривень, матеріали для автобуса та обслуговування 17797 гривень. Чи не найобговорюванішим питанням стали виплати педагогам за вислугу літ та престиж їх професії? У громаді впевнені, що голова присвоює кошти, що передбачені на надбавки та премії для вчителів. Було багато неправдивої інформації, це по-перше. По-друге, він каже, що не веде конструктивної бесіди із нашим ліцеєм. Він його й вести не буде, тому що він взагалі не знає, що робиться в нашому ліцею. І не хоче знати, тому що його мета – нажитися, розумієте, нажитися, багато грошей, гроші, гроші, гроші. Його не цікавить, як живуть учні, як живуть вчителі. Приходить якась субвенція, є якісь надходження, він зразу їх ділить і починає тим жити, як вкрасти гроші. Також стверджують, що Михайло Мушка намагається призначити на посаду потрібних йому людей та змушує звільнятися тих, хто йому начебто невигідний. Призначили де Іванна Михайлівна? Іванну Михайлівну, яка є жінкою заступника голови громади, конфлікт інтересів тут немає. Конфлікт інтересів немає. У чому питання? Очільник громади ситуацію, яка склалася, коментувати журналістам нашого телеканалу не захотів. Я ще в коментарях, хай дають коментарі, хто вас запрошує. Це телебачення не про нас буде, вже не до зовсім, не про нас, я вже завжди. Не треба ніякої, вибачайте. Це ваша стандартна фраза, коли ви вступаєте в університет, зразу першим ділом вас всіх вчать, нам треба об'єктивно висвітлити інформацію і потім робити так, як вам потрібно. Також виборці зазначають, що на очільника їх громади порушено 4 кримінальні провадження та запевняють, що він не може очолювати громаду. На нього відкриті 4 кримінальні справи. Хабар, підробка документів і так далі. Там є взагалі багато документів, я вам не дала. Ви можете їх оприлюднити, тому що це є офіційна інформація. Нагадаємо, що нещодавно жителі Кирицьківської громади розпочали збір підписів щодо висловлення недовіри Михайлові Мушці.